Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у випуску я розповім вам про таке. Житель Козівського району порушив умови самоізоляції. Через це він може заплатити штраф 17 тисяч гривень. Також у випуску йтиметься про таке. У Тернополі посилили карантинні заходи. Що дозволено, а що заборонено на території громади під час карантину – дивіться далі. Медпрацівники лікувальних закладів, які надають допомогу хворим на коронавірус, за березень отримують доплату в розмірі 3 посадових окладів. Безкоштовні захисні щитки для медиків, які контактують з хворими на коронавірус, розпочали виготовляти в Тернополі. Друкують їх на 3D-принтерах. Житель Козівського району порушив умови самоізоляції. Правоохоронці склали на нього адмінпротокол. Про це сьогодні Суспільному повідомив начальник обласного управління превентивної діяльності Олександр Розпутній. За його словами, це чоловік, який повернувся з Польщі. Він підписав згоду про дотримання режиму самоізоляції впродовж 14 днів. На території Козівського району виявлено особу, яка свідомо порушила режим самоізоляції і перебувала в громадському місці без засобів індивідуального захисту. На вказану особу складено протокол за статтею 44 позначка 3 Кодексу України про адмінправопорушення та скеровано до суду для розгляду. Особа на даний час знаходиться по обраному місцю самоізоляції. У разі недотримання особою вимог карантинного законодавства судом може бути застосовано до неї санкцію у вигляді накладення штрафу в розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Нагадаю, 21 березня цього року Міністерство охорони здоров'я затвердило постанову про запобігання подальшого занесення в Україну випадків коронавірусу. Згідно з нею, українці, які нещодавно повернулися з-за кордону, підписують згоду на самоізоляцію. В Тернопільській області є 958 осіб, які підписали таку згоду, каже начальник обласного управління превентивної діяльності Олександр Розпутній. За його словами, дотримання від сьогодні перевіряють поліцейські. Також на позачерговому засіданні 29 березня уряд прийняв рішення про посилення заходів безпеки у зв'язку з коронавірусом. Відтак усіх українців, які повернулися з-за кордону, після 29 березня відправлятимуть на обов'язкову обсервацію. Відзавтра на в'їзді до Тернополя діятимуть контрольно-пропускні пункти. Патрульні працюватимуть там з 7 до 19 години. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, поліцейські матимуть право запитувати про мету поїздки, мірятимуть водіям і пасажирам температуру, при потребі оглядатимуть автомобіль і багаж. Також у Тернополі посилили карантинні заходи. Таке рішення прийняли на засіданні міського штабу для боротьби з коронавірусом вчора. Мар'яна Зварич розповіла, зробили це через збільшення в області кількості хворих на коронавірус. Що заборонено на території Тернопільської громади – дивіться. Заборонено перебувати в громадських місцях без маски чи респіратора, в місцях відпочинку, в парках, на вулицях, групам більше 2 осіб, крім сімей і випадків службової необхідності. В громадських місцях – дітям до 16 років без супроводу повнолітніх, до 18 років без письмової згоди опікунів. Заборонено проводити масові заходи, в яких бере участь понад 10 осіб, спортивні заходи, періодичні медичні огляди, партнерські пологи. Заборонено відвідувати заклади освіти, дошкільні заклади, спортивні майданчики та стадіони, дитячі майданчики, відвідувати стаціонарних хворих, у тому числі вагітних та породіль. Заборонено роботу громадського транспорту, ринків, промислових магазинів, ломбардів, торгово-розважальних центрів, закладів громадського харчування, крім доставки, розважальних закладів, кінотеатрів, театрів, музеїв, бібліотек, лазень, саун, басейнів, салонів краси, перукарських салонів, фітнес-клубів, спортивних залів, об'єктів побутового обслуговування, крім хімчисток, приватних стоматологічних кабінетів. Заборонений продаж неупакованих продуктів, крім м'яса та риби. Заборонений доступ транспортним засобам на територію міжнародного автовокзалу «Тернопіль». Дозволено тернополянам і членам тернопільської громади під час карантину таке. Дозволено перебувати в місцях відпочинку, в парках, на вулицях, групам не більше 2 осіб і сім'ям. Дозволені спеціальні перевезення міськими автобусами та тролейбусами, тільки в захисних масках. Дозволено організовувати навчання дистанційно. Дозволено продавати засоби гігієни, миючі й дезінфікуючі засоби, ветеринарні препарати, корми, пестициди, агрохімікати, насіння, саджанці, засоби зв'язку.
Дозволено роботу продуктових супермаркетів, спеціалізованих алкогольних магазинів, кіосків з продажу тютюнових виробів, тимчасових споруд для продажу продуктів через вікно, шиномонтажів, автомийок, самообслуговування, хімчисток, квіткових магазинів з доставкою, центрів мобільних операторів, бюро ритуальних послуг, банків, страхових компаній, обмінних пунктів, підприємств, які виробляють продукти, та інших виробничих підприємств за умови дотримання санітарних норм карантину, приватних нотаріусів за попереднім записом. Дозволений ремонт транспортних засобів, комп'ютерів, побутових виробів і предметів особистого вжитку. Дозволено надавати нагальні стоматологічні послуги в Тернопільській міській стоматологічній поліклініці номер 1 і Тернопільській стоматологічній поліклініці Тернопільської міської ради. Нагадаю, карантинні обмеження в Тернополі ввели 17 березня. 31 березня головний санітарний лікар України Віктор Ляшко підписав постанову, згідно з якою на час карантину дозволяється відновити роботу продуктових ринків. У постанові йдеться, що рішення відкривати ринки чи ні приймає місцева влада. Медпрацівники лікувальних закладів, які надають допомогу хворим на коронавірус, за березень отримають доплату в розмірі 3 посадових окладів. Про це йдеться у наказі Міністерства охорони здоров'я, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, це інфекціоністи, терапевти, хірурги, а також медперсонал із 5 районів області та Тернополя, де зафіксували COVID-19. Лікарі, медсестри і молодші медичні сестри, які працюють з хворими на COVID-19 у міських лікарнях Тернополя отримують з квітня доплату 10 тисяч гривень за кошти міського бюджету. Зараз у лікарні швидкої медичної допомоги більше 200 захисних костюмів, майже 300 халатів, є респіратори, маски і рукавиці. У дитячій міській лікарні більше 300 костюмів і більше 200 халатів, а також респіратори, маски і рукавиці. Це засоби захисту, які придбані за кошти міської ради. Наскільки вистачить, невідомо, якщо різко збільшиться кількість хворих. Ми зателефонували в районні лікарні, де лікують хворих на коронавірус жителів області. У Монастириській районній лікарні поки що нарахували 9 медпрацівників, які надавали допомогу хворим з коронавірусом, каже головна лікарка Стефанія Підгірна. У Залічицькій районній лікарні, каже головний лікар Василь Оскоріб, з хворими на коронавірус працюють 32 медики. У Кузівській – близько сотні, повідомив головний лікар Богдан Маркевич. У Бережанській районній лікарні таких медиків 5, сказав головний лікар Василь Вридник. У Чортківській районній лікарні 10, розповів головний лікар Роман Чортківський. 183 медпрацівники лікарень Тернополя, які надають допомогу хворим на коронавірус, отримали за березень доплату в розмірі окладу. Це 66 медпрацівників інфекційного та реанімаційного відділень Тернопільської лікарні швидкої допомоги, які допомагали хворим на коронавірус із 23 березня, розповів головний лікар цього медзакладу Ярослав Чуйківський. Та 117 медпрацівників Тернопільської міської дитячої лікарні, каже речниця медзакладу Олена Года. На це з бюджету Тернопільської територіальної громади виділили 1 мільйон гривень, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, в квітні медпрацівники отримають доплату по 10 тисяч гривень. Є на сьогоднішній день наказ Міністерства охорони здоров'я номер 759 про те, що є перелік медичних працівників і посад, які безпосередньо зайняті в лікуванні лабораторно підтверджених випадків гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом. І відповідно вже за березень місяці люди отримують заробітну плату в 3 рази більшу від тої, яку вони отримували. Безкоштовні захисні щитки для медиків, які контактують з хворими на коронавірус, розпочали виготовляти в Тернополі. Друкують їх на 3D-принтерах. Медичні щитки багаторазові, їхня собівартість – 22 гривні, розповів один із ініціаторів цієї справи Михайло Сиротюк. За його словами, виготовлення щитків налагодили Тернопільська станція юних техніків та Центр науки Тернополя. Як роблять щитки, бачила Анжела Шова. На Тернопільській станції юних техніків 2 3D-принтери. На одному із них зараз друкують пластикову рамку для медичного щитка. Одна рамочка друкується приблизно 1 годину. Це досить такий тривалий процес, тому що пластик плавиться, воно нашаровується товщиною по 0,2-0,3 мм, тому на це йде досить часу. От я тримаю зараз рамку, яка друкується, тобто от сам процес є, сама рамочка, вона так вийде, а потім до цієї рамочки дочіпляється плівка. Ця плівка
буде цим захисним щитком фактично, і тут буде причеплена тоді вже резинка для кріплення, і тоді можна надівати і використовувати. Володимир Лещишин допомагає виготовляти щитки. Він – доцент Тернопільського технічного університету. Каже, пластику та ламінату, з яких виготовляють захисні щитки, вистачить на 200 штук. Технічний університет долучиться своїми можливостями до друку таких щитків. От, частину обладнання ми перевеземо сюди, щоб тут зробити такий невеличкий цех. От, а решту обладнання, яке знаходиться в лабораторіях і виконує якісь друки для науково-дослідних робіт. Вільний час буде друкувати також такі щитки, і потім ми спільними зусиллями їх будемо збирати і доставляти медикам. За словами співзасновника Центру науки Тернополя Михайла Сиротюка, щитки медикам надаватимуть безкоштовно. Тут потрібен пластик. От ми зараз закупили його приблизно на 2,5 тисячі гривень. Їх вистачить на 200 отаких обручів. От, і ми ще закупили отаку плівку. Фактично її собівартість 1,5 гривні. Самого обруча десь приблизно 20 гривень. Першу партію 20 захисних щитків передадуть у Тернопільський центр первинної медико-санітарної допомоги, повідомив Михайло Сиротюк. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дві людини захворіли на коронавірус в Монастириському районі. Про це сьогодні розповів заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. З його словами, найбільше інфікованих в Монастириськах – 48 осіб. Інші хворі – з 13 сіл району. Коронавірусом заразилися 32 медики. Це 10 лікарів та 22 медсестри, каже Павло Дронь. Він розповів, скільки осіб госпіталізували. Госпіталізовано 18 осіб. В районному шпиталі 4 з них у важкому стані, 14 – середній стан тяжкості. 8 осіб госпіталізовано у Тернопільській лікарні, де з них 4 у середньому. 10 лікарям-інфекціоністам та медсестрам, які лікують хворих на коронавірус в Монастирському шпиталі, доплатять по 1000 гривень, розповів Павло Дронь. За його словами, на це районна рада сьогодні виділила 40 тисяч гривень. Також він розповів, якими засобами індивідуального захисту і ліками забезпечений Монастирський шпиталь. Впродовж останніх двох днів ми отримали 110 захисних костюмів, маски, рукавиці, халати, а також білизну для лікарні і інше. Так що на найближчі дні у нас вистачатиме захисних костюмів для роботи з цими пацієнтами, які зараз госпіталізовані. Щодо лікарств, то зараз сьогодні ще на сьогодні є, але вже домовлено з Івано-Франківську. Сьогодні буде завезено до кінця дня антибіотики та інші антивірусні лікарства, і теж буде на декілька днів. Така гостра ситуація далі залишається із пробірками для забору зразків, але 100 пробірок ми отримали вчора. Сьогодні ми маємо ще закупити 200 штук, тобто на перші там 2-3 дні їх вистачатиме. Ми б хотіли ще хоч би 600 пробірок і 300 шпателів, щоб можна було обстежити 300 осіб. Але якщо кожен день було хоч по 100, хоч по 50 кожен день, то це було б нормально. На перший день на сьогодні ще на роботі є і на завтра ще вистачить. Виконувачка обов'язків головного лікаря Монастирського шпиталю Стефанія Підгірна розповіла, скільки засобів індивідуального захисту та медобладнання зараз є в цьому медзакладі. На сьогоднішній день ми маємо 160 костюмів, ми маємо 100 масок респіраторів першого, другого типу. А тепер ще тільки, що от підказує начмет, ще 150 привезли, то десь вийде коло 300 одноразові костюмів, бахіли, рукавички, маємо в достатній кількості. У нас на сьогоднішній день є два ШВЛ, до яких ми можемо підключити маску-щіпак.
і є 4 конденсатори кисню. Тобто, що також нам постачає кисень в легені нашим хворим, якщо би необхідність. На закупку ми маємо гроші, війшли в Прозоро, і десь вони вже перевели перших 760 тисяч, і вони нам поставка, десь сказали в перших, ну, в середині квітня буде вже поставка цього одного апарату. Другий апарат, чи це буде йти, але якщо треба би було нам, то в обласному закладі на складі резервний апарат є. А це якщо буде необхідність. Вчора ми отримали 200 тестів. І полімерна ланцюгова реакція, ми також пробірки маємо, по показаннях робимо. На 17-ту добу після приїзду в Україну проявилися симптоми коронавірусу 55-річного тернополянина. Про це повідомив начальник Тернопільського міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, чоловік повернувся зі Словаччини. COVID-19 нього підтвердили вчора. Він 14 днів перебував на самоізоляції. Зараз чоловік перебуває в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Стан пацієнта середньої важкості. З тернополянами, у яких підтвердили коронавірус раніше, чоловік не контактував. Загалом на Тернопільщині коронавірус лабораторно підтвердили в 111 людей. З них у 5 COVID-19 підтвердили сьогодні, у 8 – вчора, розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Станом на 11 годину 2 квітня поточного року в Тернопільській області зареєстровано 210 випадків підозри на COVID-19. За результатами досліджень методом ПЛР у 111 випадках підтверджено діагноз COVID-19. 82 лабораторно підтверджених випадки у Монастирському районі, в тому числі 5 дітей. Один випадок летальний зареєстрований в селі Ковалівка Монастирського району. В самому місті Монастириськ зареєстровано 46 випадків, в селі Швейків 11, в Ковалівці 6 випадків, Горішня Слобідка 4, Долішня Слобідка 2 випадки, Бертники 2 випадки, Криниця 2 випадки, Григорів 2 випадки, Гончарівка 2 випадки. Також реєструвалися випадки в селах Чехів, Коржова, Вересні, Доброводи, Дубенки по одному випадку. Серед хворих у нас по Монастирському району 31 випадок – це працівники закладів охорони здоров'я Монастирського району. Там є і працівники Центральної районної лікарні, і Монастирського центру первинної медико-санітарної допомоги, і Монастирська швидка медична допомога. Всього це 10 лікарів, 16 чоловік середнього медичного персоналу і 5 чоловік з числа молодшого медичного персоналу. За добу додавалося 5, і тепер вже 111 випадків. Залишається під підозрою, 17 під підозрою залишається, і спростована підозра на сьогодні у 82 випадках. Ці п'ятеро, що додавалися в нас за добу, це всі мешканці Монастирського району, всі дорослі і всі вони на амбулаторному лікуванні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 962 977 людей в 180 країнах світу. Видужали 202 935 людей, померли 49 180 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 110 574 людини. Там видужали 16 847 осіб, померли 13 155 людей. В Україні 809 лабораторних підтверджених випадків COVID-19, з них 20 летальних, 13 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 160 людей, в Чернівецькій області – 143 та Тернопільській – 111. Найменше у Закарпатській та Харківській областях по одному випадку.
На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. 82 випадки в Монастириському, 14 у Заліщицькому, 7 у Козівському, 2 в Кременецькому, по одному у Тернопільському, Бучицькому та Бережанському районах та 3 випадки в місті Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.